це, мені здається, найкраща велодоріжка на сьогоднішній день. Вона робоча, вона дуже активна по велосипедистам. Я бачу, що коли вона з'явилась, дуже багато тут почали кататися. Тобто вона потребувала якогось ремонту і дякую, що зробили, можна сказати, латочний ремонт, але він дуже добрий. Нова розмітка, вона також працює. Я бачу по пішохідам, що вони не йдуть по велодоріжці. Вони відразу якось дуже активно включилися в цю нову велодоріжку. Тобто я кожен день здесь їжджу і мені наразі може декілька разів я так якось зробила зауваження, але все рівно люди дуже добре реагують на це. І це дуже приємно, що в нас почало активно розвиватися велосипедний, можна сказати, спорт, велосипедний напрямок. Траса здоров'я – найулюбленіше місце одеситів та всіх спортсменів. Ми продовжуємо нашу роботу щодо покращення інфраструктури саме траси здоров'я і в цьому році. Сьогодні ми підводили підсумки тих робіт, які були зроблені в рамках цього оздоровчого сезону. І сьогодні траса, по якій можуть рухатися велосипедисти, вже з центра міста до 16-ї станції Фонтана. І ми бачимо, що величезна кількість спортсменів та одесити почали використовувати саме цю мальовничу трасу вздовж узбережжя Чорного моря для переїзду з одного району міста в інше. І це не тільки оздоровлення, це ще й вид транспорту, який сьогодні дозволяє рухатися по нашому місту. Я хочу сказати, що ми готуємо разом з спортивною спільнотою міста Одеси і майбутні плани по розвитку велотранспортної інфраструктури. Ми плануємо з'єднати спальні райони між собою завдяки трасі здоров'я і іншим вулицям і зробити єдиний величезний веломаршрут міста Одеси. Кожен рік за дорученням мера ми прибавляємо нові маршрути. І це будемо робити з узгодженого з нашими спортсменами.